Двоє українських військових загинули минулої доби поблизу Майорська на Донеччині. Поранених немає. Такі дані сьогодні оприлюднили в адміністрації президента. Режим тиші бойовики порушували майже 30 разів, а від сьогоднішнього ранку вже зафіксовано 10 обстрілів. Про це повідомив прес-центр АТО. Бойовики стріляли переважно поблизу Горлівки. З гранатометів та великокаліберних кулеметів бік Майорська та Зайцевого. Зі стрілецької зброї по Пісках. Також працювали ворожі снайпери. З території Донецького аеропорту цілили по українських бійцях поблизу Опитного, а з території Спартака били південніше Авдіївки. За підсумками першого після новорічного тижня, підконтрольні Росії банформування понад 180 разів порушували режим повної тиші в зоні проведення антитерористичної операції, час від часу використовуючи й заборонене мінськими домовленостями озброєння. На цей час ситуація в зоні конфлікту залишається напруженою, проте стабільною та цілком контрольованою українськими захисниками.